Орасепт – невідкладна допомога при болю в горлі. Щоб не хворіти, холодом гартувались. Для імунітету. І не треба вигадувати. А зараз вже Black Friday в Комфі. Ще ні. А зараз? Ні, Black Friday в Комфі наступного тижня. А зараз? Ні. Окей, Колдрекс, піднялася висока температура. А завтра на зустріч. Окей, Макс, для тебе Колдрекс Макс Гриб з максимальною дозою парацетамолу. Колдрекс Макс Гриб. Максимум сили в одній дозі. Можна зруйнувати мости, але не зв'язок між нами. Ми все відбудуємо. Головне – зберегти наш особливий зв'язок. Разом ми зможемо. Vodafone. Лізак, від болю в горлі тільки так. Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше. Як тікали у пері з української землі, їх купали у Дніпрі славні й богатирі. У лісах лісовики нагострили патики, бо русалки польові скуштувать дали землі. Космолот перемагають сильні духом. Якщо страждаєш від закрепу, Піколакс – для легкого ходіння в туалет. Камп – для щоденної підтримки імунітету. Ти з якою проблемою тут до мене прийшов? Розумієте, я хочу... потоваришувати з Олегом і Андрієм, ось. Але я ненароком виграв всі їхні гроші. Тепер вони мене ненавидять, ясна річ. Я не знаю, що мені робити. Паш, ти мене просто дивуєш. Ти як Чебурашка, який, пробач мене, шукає друзів. Друзів знайти – це простіше, ніж раз плюнути, я тобі скажу. Ти візьми.